Удвічі на рік Микола Васильович разом із дружиною приїздить на цвинтар у Краснопілля. Тут поховані його родичі та син. Каже, саме кладовище більш-менш доглянути. Найбільший мінус – майже розвалений туалет. Дверей нету, це ладно. Но вот перекрытие над ямой, оно проржавело, железное проржавело так, что даже ребенок может встать и провалиться. Это опасно и для жизни, и для всего прочего. Аби туалет замінили, Микола Васильович неодноразово звертався до міськради, утім безрезультатно. Із року в рік чоловік отримує лише відписки. То ми вже третій год обращаємося городським властям. Но, как и все у нас, ВОЗ и поныне там. В 19-м году ответили, что это не их компетенция, а в этом году ответили, нету денег. Вот и все. Отписки приходят, вот официальные бумаги прийшли. Гнила залізна кабінка з діркою замість сидіння та підлогу, що провалюється. На дверях немає замка, а поруч сміттєзвалище – це туалет на Краснопільському кладовищі. У такому стані вбиральня вже майже 5 років. Однак проблема із туалетами існує на кожному з місцевих кладовищ Краснопілля. Чи не єдиний цвинтар, де взагалі є вбиральня? Наша знімальна група побувала ще на кількох локаціях і ніде так і не змогла їх відшукати. Может быть, вы знаете, где здесь туалет находится? Конечно, знаю. В караване. А, тут нету? Нету. Скажите, пожалуйста, а хотелось бы, чтобы его здесь сделали? Мне без разницы. Обязательно. Подскажите, пожалуйста, где здесь туалет есть? Вот любым деревом. Нету туалета. Во всех общественных местах он нужен. Я считаю, это было бы правильно, это было бы гигиеничнее, чем люди, может быть, это. Тем более здесь, вот видите, там базар есть, мало ли хто откуда может идти. У листах від міськради, які отримував Микола Васильович, вказано, що за туалети на кладовищах відповідальні районні адміністрації. Однак там говорять, що цвинтарі знаходяться на міському балансі, тож їхнім благоустроєм займається профільний департамент. А от в департаменті ссилаються на адміністрацію самих кладовищ, мовляв, це їхня зона відповідальності. Утім, на жодному з місцевих кладовищ поспілкуватися з адміністрацією нам не вдалося, бо тут її просто немає. Тож школу відповідальних за туалети на цвинтарях замкнулося. Софія Куценко, Денис Єлисавенко, Олег Одринський. Новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.